Перетворити Невицький замок на справжню туристичну мекку Закарпаття стало цілком можливо. Над цим вже почала працювати команда чиновників, дослідників та науковців. На час проведення робіт доступ туристів до замку обмежили з міркувань безпеки. Однак приїжджих та місцевих мешканців це не зупиняє. Після численних судових тяганин та втраченого часу Невицький замок дочекався реконструкції. Історія однієї з найстаріших споруд Закарпаття розпочалась з 12 століття. Після руйнації замок не перебудовували. Відтоді консерваційні роботи проводились лише в 60-70-х роках. Сподіваємося, що ця родзинка Ужанської долини, де унікальний був підйомний мост, де була унікальна водний захист, де властиво творилася історія не тільки Ужанського комітету, але і Верхньої Угорщини, пов'язана з родинами і Другетів, і Ракуці, нарешті запрацює, і в депресивній зоні з'являться і туристи, а відповідно і фінанси. Розпочали реконструкцію з малої та основної вежі. Наразі ведуться роботи з відновлення мурів. На реставрацію напівзруйнованих стін використовують частину автентичного каменю, що обвалився. Наступним етапом буде встановлення даху та відновлення ядра замку. Питання довговічності – це в першу чергу питання експлуатації. Тобто, якщо будуть дотримуватися норми експлуатації, тобто, відповідно, оброблятися. В частності, мова йде про дерев'яні конструкції, тому що камінь він є вічний фактично. Попри активну реставраційну роботу пам'ятки, туристів не поменшало. Підрядники звертаються до місцевих мешканців та приїжджих, аби ті утримались від відвідування замку та з розумінням поставились до тимчасових обмежень. Через ускладнену можливість подачі матеріалів ми розробили конструкції тросові, якщо ви бачили. Тобто матеріал буде передаватися по тросах. Це все ж таки будівельні роботи і це є дуже небезпечно відвідувати людям під час цих робіт об'єкт. І ми би дуже просили людей утримуватися і не обривати стрічки. І не прориватися. Реставрацію в замку проводять за грантові кошти. Це понад 9 мільйонів гривень. Майже 10 мільйонів 750 тисяч гривень на порятунок споруди виділив Євросоюз. Ще 500 000 виділили з районного бюджету. Пам'ятка перебуває в аварійному стані, тож передусім йдеться не лише про відновлення, а й про довговічність реставрації та збереження автентичності. Реставраційні роботи підрядники планують завершити до грудня 2020 року.